hostage down. Oh, Belo. It's Turkey. Ні, не хожу. Треба ходити. Ти платиш ще за зал? Бери мене. Ма на лесніку, перейди за нас, блядь. Ти такий уєбак. Я не люблю, я люблю крест. Ти, блядь, кочечка нахуй. А де кочан, де ти говорив? Хто говорив там щось? Е? А що він, блядь, робить? Що, Василь, маса є? Вон, блядь, пишеш на... Що хоч, блядь? Поїбалу, блядь, так хоч. Там що то є? Ставчик, качкайся назад ліпше. Чого? Там є що? Я шо бухаю? Місяць не дав. Місяць не залетів. Ты нахер Иван, ты, блядь, вон там. Блядь, парад бежишь, чтоб... Тут получается, что я ревну, то лип уже никуда не бег. Лип чё ты мог, блядь? Блядь, вас кипка нахуй. Ой, я уже вежу, дай только. Да, да. Сука. Ой, как жаба, блядь. А, ебашь, блин, так. Калаши, ты. Вообще один. Бул выпил. Жигни, девочки. Big boy, Dele. The game and I'm still still a bit. Take patrol. What is the rest of them?